Зелені рішення для економії ресурсів та для підвищення рівня комфорту мешканців Кривого Рогу. До нашого міста завітали представники програми розвитку ООН в Україні. Із ними керівництво муніципалітету підписало меморандум про взаєморозуміння, обговорили всі досягнуті результати взаємодії, а також окреслили дорожню карту подальших кроків у цьому напрямку. Це велика честь для нас відвідати ваше місто Кривий Ріг, особливо з огляду на те, що ваша територіальна громада повсякчас зіштовхується з періодичними атаками зброї сил Російської Федерації. І тому ми високо оцінюємо ті можливості допомоги та підтримки, які ми можемо надавати і надаємо в рамках програми розвитку Організації Об'єднаних Націй. В нас є багато ініціатив та проєктів як в Кривому Розі, так і на Криворіжжі, а також на Дніпропетровщині загалом. І зараз ми започатковуємо ЕСКО-ініціативу для підвищення енергоефективності будівель, а також для допомоги і в інших можливих секторах громади. Спільно з фахівцями про ООН в місті вже уклали 7 енергосервісних контрактів, в тому числі на заходи з термомодернізації закладів охорони здоров'я – 5, та на встановлення сонячних електростанцій на закладах охорони здоров'я – 2 контракти. Триває енергосервіс на 5 об'єктах – 3 міських лікарнях та 2 закладах соціального захисту. Зокрема, по 3 об'єктам планується закупівля за механізмом поглибленого ЕСКО. По одному ЕСКО-контракту в березні 2024 року вже встановили сонячну електростанцію, другій міськ лікарні. Згенерували на потреби закладу та замістили споживання традиційної електроенергії з мережі в обсязі майже 1.5 мегаватти. В першу чергу ми займаємось закладами охорони здоров'я, тому що це важливо для міста. Виконуємо термомодернізацію закладів, встановлюємо сонячні електростанції на закладах для того, щоб зменшити споживання. Ми почали розраховувати встановлення сонячних електростанцій на насосних станціях Кривбасводоканала і встановлення частотних перетворювачів на насосах. Це теж дасть зниження споживання електричної енергії. По Кривбасводоканалу, якщо це все перевести в гроші, то це біля 9 мільйонів гривень щорічно. Скорочення витрат паливно-енергетичних ресурсів на об'єктах комунальної власності, бюджетних закладах та установах – одна з першочергових задач для Кривого Рогу на найближчі роки. З огляду на це, завдяки залученню інвестицій приватних інвесторів в місті, активно впроваджують заходи з енергоефективності за механізмом енергосервісу. Вони включають в себе утеплення стін горища, установлення індивідуальних теплових пунктів та встановлення сонячних електростанцій. Ми пропонуємо, перше, це робити те, що ми вже розпочали робити, це наш напрямок співпраці по енергосервісу. Друге, це подумати про стратегію і розробити в Кривому Розі план дій щодо сталого енергетичного розвитку міста. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу є надійними партнерами для міжнародних організацій. Красномовним тому підтвердженням є особисті візити представників агенції задля живого спілкування. І кількість векторів та напрямів подальшого поглиблення співпраці тільки збільшується. Меморандум з UNDP і наші стосунки з цією міжнародною організацією – це приклад того, як треба співпрацювати з нашими міжнародними партнерами. Вони, зокрема, самі про це і сказали. Ми вже реалізуємо з ними 16 проєктів. Це стосується надання соціальних послуг, співпраці в інфраструктурі та інших. І зараз вони бачать ефективність співпраці з Кривим Рогом і розширюють спектр взаємодії з нашим містом. Крім того, в рамках співпраці міської влади з Європейським банком реконструкції та розвитку триває втілення інвестпроєкту «Підвищення енергоефективності громадських будівель у Кривому Розі». Всього до проєкту включили 36 бюджетних закладів освіти міста, в тому числі 17 дитячих садків, 18 шкіл та 1 позашкільний заклад. Олександр Фефілатів, Сергій Іванкін, Перший міський.